Відтепер у Тернополі в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці віряни зможуть помолитися до ікони святих мучеників тернопільської землі. Більше у сюжеті. Цю особливу ікону новомучеників тернопільської землі створив місцевий художник Ігор Зілінко. Тут зображені священомученики – Миколай Цегельський, Миколай Конрада, Никита Будка, Григорій Хомишин, Яким Сеньківський, Віталій Байрак, Зиновій Ковалик, які були родом з Тернопільщини, та Василій Величковський. Він у цьому краї служив. Усі вони боролися за збереження Української греко-католицької церкви. Підходячи до такого складного питання, творити ікону з людей, яких ми ще не ми, а люди, які між нами ще є, бо лишилися родини, які пам'ятають, є джерела, є світлини тих священомучеників, тих наших земляків, то відповідно іконопис, а плюс східна традиція вимагає от того стильового, стилістичного відбору подачі навіть тих ликів. Перед тим, як почепити на стіну храму цю ікону, захрестя собору реставрували. Дуже великою і такою важливою є сьогоднішня днина, тому що дуже довгий процес почалося творення реставрації цієї захрестії ще в липні минулого року. Вже тоді ми з отцем Віталієм, пан Ігор, дякую, потім пан Федір, тут є такий дизайнер, який нам допомагав шукати правильні форми, правильні лінії цього приміщення, відновлювати його, реставровувати. Але тоді вже народилася ідея чимось заповнити цю нішу, дати їй простір. Як ви бачите, ліворуч від мене є плащаниця, яка тут колись була. Ми поставили із того боку, з лівого боку, ближче до святилища, тому що там є святилище. А тут хотілося щось дати таке нове, надзвичайне. Я дуже щиро від себе хочу дякувати пану Ігору, тому що саме він як автор цього твору мистецького, але як і автор вирішення ідеї відновлення, відтворення, скажімо, знову народження цих постатей всіх разом. Захрестя архікатедрального собору, кажуть священники, щодня відкрите для вірян. Тож кожен може помолитися до священомучеників Тернопільщини.